Відбулося засідання комісії по соціально-економічному розвитку території та екології та розвитку промисловості. Без сумніву, люба громада, як і любе підприємство, установа чи організація повинна мати програму роботи на рік для того, щоб можна акумулювати кошти не тільки, які є в громаді, але вирішувати питання на обласному рівні, на державному рівні. А тому комісія повинна включати різні програми, в тому числі по промисловості, по сільському господарству, місцевій інфраструктурі, зокрема, де є болючі питання у нас по дорожньому господарству, водопровідному, каналізаційному господарстві, по інших соціальних мережах, а також інвестиції і будівництво, які потрібно проводити на території громади. Зокрема, хотів би виділити ремонт закладів освіти, медицини, культури, інших закладів державних установ.